хлюпатись. І коли оці хвилі були, вони проходили, і я починала тонути. І я говорила: «Боже, я ж не вмію плавати, допоможи мені, я не хочу потонути, я хочу бути з тобою». І появились якісь такі сходи в тій воді, і я мала йти проти хвиль по тих сходах. Мені дуже було важко, я на колінах щось там іду. І я не знаю, звідки сили брались, але вийшла отака як палуба велика, і я вийшла на цю палубу, і я бачила світло, дуже яскраве світло. І я зрозуміла, що це Бог. Я кажу: «Дякую, Боже, що ти мене забрав, що я вже з тобою». І в цей момент я проснулася. І мені потім сказали лікарі: «От в тебе була зупинка серця». І дякую Богові. Він почув, але напевно ще він має для мене тут місію на землі. Тому що він міг мене забрати. І я знаю, що я побачила, я відчула оце, коли я побачила це світло. Ну це настільки я не можу передати. От я не хотіла повертатись, чесно кажучи, але, значить, Бога ще є тут місія, і дякую за те, що Він мені дає ще один шанс тут служити Йому, приводити людей.